Всім привіт, друзі! Мене звати Андрій Махіня, я покрівельник із Києва. Я вже майже 10 років займаюся покрівлями із натурального сланцю. І за моєю спиною наш виконаний проєкт, який ми щойно закінчили, це барнхаус, але на який ми одягли такий дуже елегантний костюм. Покрівля із сланцю, яку ми виконали в техніці старонімецької кладки. Це ремесло прийшло до нас ще з середньовіччя, коли вже людство будувало кам'яні і дерев'яні будинки. Покрівельний матеріал люди добували просто із землі. На будівельний майданчик покрівельникам приходили великі глиби каменю, які вони розколювали на місці, і в них виходили різні формати. Першим ділом вони використовували крупний формат. Отже, у нас тут на початку ряди більш крупніші. І по мірі роботи вони їх виробляли і залишалися там дрібніші камні. І вони вже викладали із трошки менших каменів. І коли доходили до самого кінця, вже залишалися зовсім маленькі камушки, які у нас йдуть зараз під самим коньком. На сьогоднішній день у нас трошки все помінялося, да? Вже є заводи покрівельних матеріалів, і нам на об'єкт приходить прямокутний сланець. Зараз я вам його покажу. Нам на об'єкт приходить отакий прямокутний сланець, який ми вже навмисно стилізуємо під той старовинний німецький стиль. Ми розрізаємо гільйотиною навпіл під кутом. І вже за допомогою традиційних інструментів виробляємо з нього лоску. Ось так ми виробляли кожну плитку на цьому об'єкті. Це ремесло зараз потерпає не найкращі часи навіть у Німеччині, тому що після війни людство повинно було дуже швидко відновлювати зруйновані будинки, і вже з'явились кар'єри, які видобували це промислово. І формат плиток навмисно збільшили і вирубували це вже машинним способом на кар'єрах. І від того оця автентичність вже зникала, вже зникла навіть на сьогоднішній день. Старонімецька кладка вже перейшла в кладку Шупен. Там однакові камені, формат каменя збільшений. І про це пише архітектор Конрад Хілденбранд, де автор указує на те, що зараз це ремесло в Німеччині в занепаді. Промислове виробництво матеріалів дуже руйнівним способом впливає на стару автентичну технологію укладання сланців. Ось так крупним планом має виглядати оригінальна старонімецька кладка. Бачите, ручний скол на камені, тобто кожен камінь обробляється вручну. Із цих книжок ми дістали цю автентичність німецької кладки, яку ми виробляємо зараз із плитки 40x25. З цієї сторони даху ми інтегрували три красивих слухових вікна, які плавно
перетікають у площину даху за допомогою так званого «Zwanglös eingebunden». Тобто кожен ряд з вікна переходить в ряд на площині. От дивіться, оце «Anfang Ort», з нього починається ряд, і кожен цей ряд гармонічно переходить з вікна на площину. І всі оці лінії так само гармонічно під одним кутом плавно переходять на покрівлю. Це є справжня стара німецька кладка, коли ряди гармонічно переходять і нічого не випадає із общої картини. Старонімецька кладка – це мистецтво, заміксоване з важкою кропіткою роботою. Кожен камінчик обробляється вручну, і завжди покрівельник знаходиться в незручному становищі, куди стягнеться, не достає. Сучений снейк. Але коли ти бачиш кінцевий результат, ти розумієш, що воно того варте. Зараз ми вам покажемо, як це виглядає знизу, і ви побачите, що цей барнхаус більше схожий на собор святого Патріка, ніж на сучасний якийсь будинок. Ці три слухових вікна дуже міняють характер будівлі. І цей звичайний барнхаус став більше схожий на собор Святого Патріка. Рувсклад у грі. Якщо ви також хочете вплинути на характер вашої архітектури, пишіть нам в Телеграм або зв'язуйтесь по телефону